Зараз ми з вами говоримо про вулицю Ватутіна. Вулиця Ватутіна. Є дві пропозиції. Одна з них – це урожайна, а друга з них – це трьох сердюцьких полків. Зрозуміло все, так? Спочатку ми голосуємо за одну назву. Що за полки? От дивіться, зараз у нас є ініціатор цієї назви – Сергій Плахотнюк. Я думаю, якщо цікаво, він внесе пояснення. Хоча всім, кому було цікаво, прочитали дуже цікаві його дописи на його сторінці в Ставищенських станях. Я думаю, для основної маси це зрозуміло. Будь ласка. Вітаю. Троє сердюцьких полків в 1664 році положили тут свої голови, обороняючи Ставище від з'єднаних військ київського воєводи Стефана Чернецького, гетьмана Павла Тетері і кримських татар під проводом Мехмед Гирея. Я думаю, це гідний шанс вшанувати козаків, які полягли, обороняючи Ставище, в кількості трьох сердюцьких полків. Сердюцькі полки – це була ніби професійна армія гетьмана. Набирали їх переважно з місцевих, але вибирати жителям, які будуть жити на Ватутіна. Дякую, Сергію, за таку історичну довідку. Всі зрозуміли, так? Облога тривала 3 місяці і 3 дні, 13 тижнів і 3 дні. Козаки відмовились, сердюцькі полки відмовились відкривати ворота Чернецькому і прийняли на себе такий виклик. Дякуємо. Переходимо до голосування по назві, пропозиції по назві вулиці Ватутіна. Прошу бути уважними, голосуємо зараз за те, щоб вулиця Ватутіна носила назву Урожайна. Прошу голосувати. Ставище. Ставище. Селище міського типу Ставище. Високо піднімайте руки, прошу. Що ви, дівчата, визначились? Порахували? Порахували, дякую. Хто проти, прошу голосувати. Є, так? Хто утримався? Дякую. І тепер голосуємо за іншу пропозицію. Пропозиція про те, щоб вулиця Ватутіна стала вулицею трьох сердюцьких полків. Хто за, прошу голосувати. Готово? Готово. Дякую. Хто проти? Я проти, заноситься протоколи. Заноситься, все рахується і все заноситься. А ви проти Ставища? Я озвучую селище міського типу. Григорій Іванович, будьте уважними, а то мені навіть невдобно. Я наголошую постійно селище міського типу, а ви все время проти. Тож нема. Дивіться, я ж кажу, селище міського типу, Григорій Іванович. Так. Хто утримався? А то ми з Григорієм Івановичем можемо поліміку довго проводити. Так, дякую. Отже, ми рекомендуємо назвати нашим зібранням урожайна.